Всім привіт, друзі! Слава Україні! Дуже дякую за вашу витримку, за вашу боротьбу. Кожен на своєму фронті. Ми не тільки тримаємося, а й часто перемагаємо рашистських загарбників. Дякую тим, хто перечисляє невеличкі суми коштів, хто які може. Дякую тим, хто волонтерить, переганяючи авто, або просто привозячи амуніцію і продукти на передову нашим воїнам. А також тим, хто воює на інформаційному фронті. Це дуже і дуже важливо. Дивлячись на своє останнє відео на каналі про басейн, я задумався. От мені здалося, що є люди, які аргументують свою бездіяльність війною. А є люди, які вже працюють в громаді, є люди, які не чекають якихось сигналів для того, щоб працювати. І сьогодні розмова піде із одним із таких людей. Це Онищенко Олексій Анатолійович. Хорошо, я завжди запитую, коли от є така громадська організація, ну правильно, це громадська організація, яка називається боксерський клуб «Алекс», вже забула якось. Практично керівник ти сам. Так, да, я сам керівник, засновник і керівник, да. І тренер. І тренер. І тренер, і, як скажемо так, начальник команди, тому що я вожу на змагання, змагання. Сам. Хорошо, тоді от це не за власні кошти. Хто допомагає? У нас є, перше, в нашому статуті три види доходу. Тобто громадяни, там власні кошти громадян. Іншими словами, меценати якісь? Ні, це віддельно. Це спонсори, ага, це потім спонсори. Власні кошти громадян і потім організація, з якими ми підписуємо договір. Ага. Тобто це може бути якісь фірми, якісь, наприклад, і в тому числі міська рада. Хорошо, Олексій Анатолійович, якщо приходить сюди дитина, тобто це хлопчик чи дівчатка можна? Незалежно від віку і статі. Вікове ограничення – це десь 8 років, тому що раніше це мале дуже, дуже маленькі, да. Вони ще вид спорту дуже важкий в плані координаційного, в плані психологічному і фізичному. Тобто це дуже раніше практика була 14 років. Угу. Тобто по всій країні було раніше прийнято і в Радянському Союзі з 14 років. Зараз віковий сенс знизився, тобто ми можемо приймати 10-12. Активно вже в нас боксують в 10-12, активно, навіть раніше. Навіть є і 8-річки, ну це окрема домовленість між тренерами на яких-то змаганнях, вони поза конкурсом боксують. Ну просто, ну, якби вік зменшується до цього спорту. Хорошо, Олексій Анатолійович, таке питання. От я зустрічаю на вулиці боксера, от такого невеличкого, 10 років. Він мені наваляв, я упав, і він мені каже: іди до Олексія Анатолійовича, я там займаюсь. Є такі люди, які, от помимо бокса, отут в залі, вони використовують свої вміння там на вулицях. Ну, зразу видно, що ви не обізнані в цьому. Так, взагалі нічого не знаю. Тому що, ну, в нас таких випадків не було взагалі. Так, да, я забороняю. Питання стоїть так: якщо ви десь замічені там, де-то в чому-то, і ви не праві, то ви зразу з клубу вилітаєте. Плюс сама атмосфера і саме донесення матеріалу, воно абсолютно виключає, да, такі угу. випадки. Виховання одного спортсмена, доведення його до більш-менш рівня, рівня, це десь перший рівень – це 5 років. І якщо там вже становлення, вже ти сформований боксер – це 10 років, мінімум. Тобто за цей час людина скільки пережива, скільки працює тут над собою, не тільки фізично. Вони просто не мають потреби щось там кому-то доказувати. Багато таких випадків в мене було. Це раніше, коли в нас було більше молоді в місті, коли більше працювало таких закладів, да? І вони працювали довго і, так скажемо, без контролю продажу алкоголю, було навпаки. Тобто багато було конфліктів з боксерами за те, що вони боксери. Тобто, ах ти боксер. Боксерський клуб «Алекс». Пам'ятайте, будь ласка, не забудьте, це організація, яка працює в місті Заводському. Доволі успішно працює і вже тривалий час. Дуже багато людей, які приїхали зараз з внутрішньо переміщеної особи. Як їм знайти? Просто скажіть, як вас знайти? У початку березня ми вже дали об'яви там по тим групам і сайтам, які працювали з переселеними особами. Запрошували. Запрошували людей, які, допустимо, діти займалися колись там, де в своїх містах. Тобто ми всіх запрошуємо. Ну, до речі, ми зразу вже через 2 тижні після початку війни ми зразу почали працювати, тому що, по-перше, психічний стан
дітей дуже погіршився, і не тільки дітей, ще просто молоді, то було прийнято рішення відкриватись і приглашати всіх, тому що ну якось реабілітацією ми займалися. Тобто не спорт, він якби так трошечки віддушина, напевно, і реабілітує. І коли ти займаєшся спортом, і чим то ти зайнят. Тобто ми спочатку, як і всі тут, ну це відступ, да, ми ж приймали участь там з перших днів, да, коли всі виїхали, то ми залишилися. Ми ж працювали і з поліцією, і з цим. Тобто, допомагали чим могли, да? Да. Ми їздили з ними, працювали. А потім, коли вже якби стабілізувалась обстановка і наші потреби, ну так скажем, гострої потреби не було, то я обзвонював всіх батьків, всіх своїх дітей і знайомих, і переселенців, що давайте разом. Запрошували. Да, ми согласовували, да, з місцевою владою, що давайте, тому що це ж теж відповідальність. То було прийнято рішення, що да, чому мені, він давайте відкриватися. Ну, після нас вже і другі почали відкриватися, і заняття пішли, ви знаєте. Скільки можна приходити? Ну, це основне, чим ми займаємося. Діти, значить, да. Ну, на даний момент сенс віковий це я установив з 8 років. 8 років. Далі. От це перша категорія. 8. У нас змішана група. Ага, змішана. Тому що ми не маємо змоги розділити на вікові групи, на підгрупи. У нас є обмежений час, тому що це технікум, це коледж, спортзал коледжу, то є свої заняття, свої групи. Ділимо тут просто на підгрупи, самі маленькі, середні, новачки, потім підготовлена група, так скажем, провідних боксерів, як називають, які беруть участь вже активно, да, активно вже там боксують, і зборники є тут. От. І є люди, які просто для себе. Тобто це, так скажем, група здоров'я. Да? Ага. Тобто вона теж тут працює, ми теж даємо їм, я пишу якісь програми, які підходять до них, і вони працюють. Це незалежно від віку, тому що ходили до мене і старші за мене. І дівчата були старші за мене, ходили сюди. Так. А є боксери в місті? От це для мене галузь, яку я взагалі, от для мене страшна. Тому я тебе і позвав. Дякую. Значить, галузь така от. Є старші боксери, які дійсно, от, ну, я не знаю, там, профі? Да, є, якби, не афішую, це мій старший син. Да, він, тобто ми як фактично з ним починали. Фактично він мене якби і подвинув, ми як дітки підростали, не було чим займатися, я не планував, чесно. Прийшлося зайнятися не тільки його друзями, його там, ну, і старшими, меншими дітками, які були на той час його. І ми почали займатися, я ж кажу, клуб, ми ж це не проговорювали, клуб десь працює близько 20 років. Як це приємно, коли діти батькам показують шлях. Ми дійшли з ним до рівня майстра спорту, потім він вибрав ще шлях працювати, ну, в клубі професійному, це був на той час провідний клуб, зараз, на жаль, ну, із багато обставин, які фактично не працює, це Union Box Promotion, це донецький клуб. Це, до речі, він налічує декілька там і чемпіонів світу, в тому числі і В'ячеслав Сенченко, який був провідним боксером цього клубу, він був чемпіоном світу серед професіоналів. От. Це доволі вагома така дуже, да. Ну, що вагома, доволі він відомий у всьому світі боксер. До речі, Богдан прийшов на його місці. Він коли закінчив кар'єру, Богдан прийшов на той клуб. Богдан Оніщенко – це син, да. Олексія Анатолійовича. Провів він 5 боїв, 5 перемог. Тоді, значить, і в зв'язку з фінансовими проблемами клуба, клуб призупиняти діяльність. На даний час невідома його ситуація фінансова, я не знаю. Тобто працював, на ваше питання, це професіонал, у мене був. І так вийшло, що це мій старший син. Зараз теж ж менший на такому шляху. Ми так і організовували клуб, що у нас не було можливості мати повноцінні там
приміщення, своє, до речі, приміщення. Це дуже важливо. Тобто ми можемо там планувати в ньому любу роботу і працювати і по віковій групі, і працювати по другим направленням спорту, не тільки в боксі. Тобто це можна було б зробити. Але ми обмежені, по-перше, в приміщеннях і в будівлях в нашому місті. Ну, не підходить. Ми це прорабатували момент. Да. Що стосується от рингу, його наскільки важко зробити? Чи це от якось треба фінансово? Його не важко, я вже давно б його це, ну, якби його зробив, його нема де ставити. Ага. Тобто не власне приміщення, так? Так, власне приміщення. По-перше, приміщення дуже підходить. Нам багато міська рада пропонувала, але вони не підходять в цій квадратурі. Ринг займає місто, ну, десь приблизно 7 на 7 метрів. Розумієте, це тільки сам ринг. Сам ринг. Тобто навіть цей зал, він не зовсім підійде для рингу. Навіть якщо він був наш, там, якби, яким чином. Тому, ну ви розумієте, построїти сам, побудувати... Це сама проблема, так, зрозуміло. Тобто це проблема маленьких містечок. Незважаючи на це, ми працюємо. І наші, якщо ви після відео подивитесь, я надіюся, що ти вставиш список там, які то є звіти, так скажемо, наші звіти за деяку роботу, там, за 10 років, то там є багато цікавого. В тому числі ми, ну, наші боксери були неодноразово і чемпіонами області, і почти зразу з початку нашої діяльності ми вже виграли область. Да? На даний момент ми родіємо три клуби. Три клуби. Да, ми з ними тісно співпрацюємо. Ну, до речі, да, ми входимо вже. Наш клуб входить в Федерацію Полтавської області. Я являюсь провідним тренером Федерації Полтавської області. То ми тісно співпрацюємо, і всі змагання, і чемпіонати, тобто нас запрошують, і ми приймаємо. Олексій Анатолійович, прийдуть діти, приведуть мам до вас і скажуть, починайте займатися з моєю дитиною, а освіта у вас є для занять?